З Тулою у Могильова давні сябровські связи. Сьогодні сповнилося 15 років побратимства поміж обласними городами. З нагоди юбілейної дати і наладжені гетті перемови. На зустрічу приїхали представники 16 тульських підприємств, каля 40 могильовських зацікавлені у розвитті супрацовництва. В сентябре месяце Тульская торгово-промышленная палата и область принимала посла Беларуси в Туле. Был соответствующий подписан протокол и определенные планы. Поэтому в рамках вот этого плана мы как раз и приехали. 60 предприятий Тульщини поставляють на експорт до нас свою продукцію. Тепер приїхали у гості представники малого бізнесу, які ожидають поширити свій ринок. Пропонують відомі бренди, перники по страдавніх рецептах, сувенірну зброю. Перемову ведуть і промисловці. На сьогодні сальдо з Тулою у нас відмовне. Амаль у 1,5-2 рази експорт заступає імпорту. Тепер є шанс виправити ситуацію. Цікавість є не тільки до молочної м'ясної продукції і консерва з городнини. Мы можем могилевчане предложить интересные проекты по сотрудничеству в области строительства. У нас хорошие технологии, энергосберегающие темы. И мы, конечно, могилевчане заинтересованы, чтобы оказать туликам содействие в решении их жилищных различных строительных программ. Активно развивается сотрудничество в сфере жилищно-коммунального хозяйства, касающееся оснащения многоквартирных домов, расположенных на территории города Тулы, лифтовым оборудованием. Пищевая промышленность – это то, что тоже интересно городу Тулы. Легкая промышленность – и это тоже сфера нашего интереса. Дамы творчості, туристичні агентства так само наладжують обмін. Односно супрацовництво поміж промисловцями, удільники контактно-коопераційної біржі тримають виніки перемов, покуль у сакреті. Тетяна Сергійчик, Миколай Соболєв, Новини регіон.